Мої вітання усім слухачам радіо НВ. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Мовлю до вас із Києва. І нині будемо говорити з лейтенантом Легіону Свободи, заступником командира батальйону Свобода у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Володимир Назаренко є з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю, чи чуєте мене? Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Чую вас відмінно. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру. Знаю, що часу у вас зараз небагато, тому спробую максимально оперативно. Власне, розпочати нашу розмову хотіла би з того, що розвідка Міноборони Великої Британії повідомляє, що російський наступ на Бахмут захлинувся. Така їхня думка, що Збройні сили України вже отримали в цьому районі підкріплення, тож найближчим часом захопити місто росіянам не вдасться. Це такий аналіз від теоретиків. У вас як у практика, в людини, яка безпосередньо перебуває в тому районі, хочу запитати, якою ситуація є нині? Насправді дуже складно говорити і дуже перечасно говорити про те, що ми отримали перемогу під Бахмутом. Ми сподіваємося її отримати зовсім скоро. Очікуємо гарних новин. Дійсно, і потрібне підкріплення. І ворог помітно втомлюється, тому що він несе дуже величезні втрати. Щодня гинуть сотні дешевих одноразових солдатів, я їх так називаю. Вже вкотре пояснюю, чому, що це вони їх не економлять, вони використовують тактику часів Другої світової війни, коли просто навіть не групами, не якимись регулярними з'єднаннями, а просто маленькими толпами відправляють штурмувати посадки, штурмувати вулиці і штурмувати села. У них це не вдається, ці групки там і лишаються, їх навіть ніхто не забирає. Ми всі точно знаємо, що вони не забирають своїх поранених, тобто, ну, одиниці поранених. Тобто не лише загиблих, а й поранених не забирають. Так, не забирають. Їм дешевше, щоб цей поранений лишився, ці посадки замерз. Якщо там десь якесь середнє поранення, якщо там серйозне поранення, то і загинув від поранення. Їм це дешевше, ніж, по-перше, лікувати, і, по-друге, відправляти якісь групи на евакуації поранених, які будуть бачити цей жах, будуть бачити той накал постійного перманентного бою, який відбувається, і будуть передавати решті новим дешевим одноразовим солдатам. Вони, чому я кажу про групки, тому що хочуть діяти тактикою Другої світової війни, коли радянське командування, криваві маршали-диктатори посилали тисячами на штурм тих чи інших сіл міст штрафбати, і таким чином якийсь успіх їм приносив. Тобто вся там російська тактика, російська військова доктрина побудована на перевазі в кількості, в чисельності, в кількості бронетехніки, стволів, і ми знаємо цей наратив. Тобто іти в атаку треба з перевагою в 3-5-7 разів більше, ніж ті сили, які обороняються. Насправді війна зовсім інша. Війна дуже динамічна, дуже маневрена. І це є війна в першу чергу технологій, де жива сила вирішує тільки один показник – це пропорційний відсоток втрат, який буде нести ворог. Тобто, чим більше живої сили ворога, тим більше він втрат одного моменту буде нести. Я розумію, що важко оцінити точно, якою зараз є, яким є оце співвідношення, але все-таки в скільки разів більше приблизно, так, росіяни кидають у цих своїх, як ви кажете, одноразових солдат на українські позиції? Я хотів би сказати доволі оптимістично про нашу оборону і відповісти – недостатньо. Недостатньо, бо ми хочемо ще більше знищувати, знешкоджувати цих вагнерівців, злочинців, цих злочинців-мобіків, які добровільно погодилися і пішли в армію російську нападати на Україну, вбивати, знищувати мирних громадян. Давайте більше цих солдат, ми їх будемо знищувати спочатку артилерією високоточною, нашою артилерією, а потім наші герої, які в окопах протистоять ворогу, будуть, ну, дуже часто буває, дійсно, на жаль, ледве не рукопашні зіткнення, коли доводиться по декілька разів на день відбувати стрілкові атаки, але в переважній більшості, чим більше буде ворога, тим більше ми його будемо знищувати, і тим швидше ми отримаємо настільки необхідну перемогу під Бахмутом. Ви згадали про вагнерівців, зокрема, ватажок цієї приватної військової компанії, а насправді злочинної організації, Євген Пригожин, придумав, чому його найманці досі ніяк не можуть Бахмут захопити.
зробити. За його словами, всьому винні Збройні сили України, які, цитую, організували щонайменше 500 рубежів оборони. Ось про цих вагнерівців, чи траплялися вони вам, як вони поводяться в бою? Чи є принципова якась різниця між просто мобілізованими так росіянами і тими, хто ось в таких приватних військових компаніях воює? Насправді аналітику на цю тему можна говорити дуже довго, і кожна така групка, я не кажу з'єднання, я не кажу організований якийсь там загін, я кажу групка веде себе по-різному і на кожній ділянці фронту. Залежить від географії, від місцевості, від того, який це напрямок, які сили там поєднуються, чи є підтримка бронетехніки, артилерії, чи є менше. Тобто якщо казати про сам Бахмут, а не загалом бахмутський напрямок, то його дійсно, на жаль, руйнують артилерію, і там ворог продовжує застосовувати тактику вогняного валу, незважаючи на те, що є великий брак ворога з боєприпасах. Все одно ворог, ну, я не хотів би, щоб там, знаєте, мої коментарі якось використовували з точки зору недооцінки ворога. Ворог насправді тут дуже сильний, дуже небезпечний, і хлопцям, звичайним українським солдатам, героям насправді дуже-дуже складно, бо вони борються не тільки з ворогами, а й з поганими погодними умовами, тому що щоночі морози, щоночі сляка, важко пройти, багно, багнюка затаплю. Тобто, ну, тут насправді дуже складно, тому, знаєте, в будь-який момент треба піднімати бойовий дух і казати про оптимізм, але ну, ситуація насправді дуже-дуже напружена. От, відповідаючи на ваше запитання. І те, що пан цей пан-терорист, навіть не пан, а негідник терорист Пригожин, каже, ну, насправді я про це і кажу, є дуже маневрена оборона, перше. Друге, динамічна оборона. І наша задача берегти максимально кожного українського солдата, кожного українського героя, так, щоб він зміг знищити десятками групами і толпами оцих от і вагнерівців, і мобіків, і хто б тут не був на цьому фронті, вони всі, повірте, в переміжку там застосовують той чи інший підрозділ на тому чи іншому напрямку, але наша задача, повторюсь, знищити якомога більше наступального потенціалу того групування, яке є на Бахмутському напрямку. Американський інститут вивчення війни зауважує, що вичерпуються артилерійські боєприпаси у російських військових, і через те їм буде складніше підтримувати поточний темп операцій. Наскільки я зрозуміла з ваших відповідей, з одного боку, так, дійсно, припаси закінчуються, але в росіян їх все ще багато, і вони використовують абсолютно всі можливі види озброєння для того, щоб атакувати на Збройні сили України. Власне, як екіпіровані ось ті солдати російські, яких відправляють в ось ці вилазки якимись окремими групками, чи дійсно в них там ці каски радянських зразків, неякісні броніки, китайські турнікети або взагалі їх немає? Ну, або резинові турнікети, продовжуючи вашу тезу. Знову ж таки, повторюся, ситуація дуже різна. Ми бачимо різні фотографії в інтернеті, в телеграм-каналах, там журналісти, бійці самі викладають фотографії в добрива української землі, або навіть, ну, не в добрива, але, ну, є і дійсно з іржавими автоматами другої свіжості, є з радянськими касками, є без касок, тільки в шапках, без бронежилетами, з бронежилетами. Повторюсь, ну, аналітику, ну, будуть після цих подій точно робити аналітику, але, знаєте, як в одній там змішалися і коні, і люди тут, і в прямому, і переносному сенсі. Використовують це, і в тому є і небезпека, тому що ворог продовжує тиснути. Відповідаючи на запитання і тезу Американського інституту вивчення війни щодо браку боєприпасів, ну, повірте, я б теж не хотів би бути настільки оптимістичним, тому що ворог ще може концентрувати артилерійські зусилля і створювати вогняний вал. Єдине, що у нього діапазон, тобто ширина цього удару, він може тільки там в одну точку, максимум дві точки сконцентруватися, і все одно це йому не допомагає. Повторюсь, тактика російського командування, російської військової доктрини побудована на тому, щоб брати перевагу в кількості, в кількості і ще раз кількості, як і боєприпасів, стволів, бронетехніки, кількості піхоти. Але, ну,
Їм це не вдається, у них часи швидко-швидко закінчуються. Тому... Чи можемо казати, що вони ці припаси ще й неефективно використовують, тобто просто гатять з усього по всьому, куди можуть дістати? Для цього не треба відкрити бойовий статут, правила застосування їхньої артилерії, коли вони накривають просто квадратами по улітки. І, власне, як коригують вони артилерію? Вони надають координати не чітко координати, а по улітки. Тобто квадратний кілометр розбитий на 9 частин, тобто 300 на 300 метрів, і вказують, які квадрати. Це якщо говорити про якесь піхотне коригування тощо. І накривають квадрат 300 на 300, уявіть собі, скільки треба снарядів, щоб там ефективно завдати удару по цілі, яка знаходиться в квадраті 300 на 300. А снаряди то у них дійсно закінчуються, і вони використовують їх дуже неефективно. Ну, це для, на щастя для нас, я не хотів би більше зосереджувати на цьому увагу, щоб ворог не там не провів роботу над своїми помилками, але найгірше, що в цьому є, вони просто тотально руйнують села, тотально руйнують міста, і ракетні удари по Дружківці, по Краматорську, по Бахмуту, коли тотально руйнуються прифронтові будівлі в Бахмуті біля лінії зіткнення. Цьому є показник, тому що, на жаль, в цьому всьому страждає українська земля, українські міста, і нам це все доведеться відбудовувати. Повертаючись до того, що нас чекає, задача сковати якомога більше сил і перехопити ініціативу нарешті ділянках, і на цій ділянці в тому числі, коли ворог вже, він в принципі і так, ворог став заручником того, що тут відбувається, вони змушені поставляти все більше і більше живої сили піхоти на Бахмутський напрямок, тому що та кількість піхоти, яка є, вона швидко закінчується, не дає того результату. Ми чітко знаємо, що вони заставляють йти в бій і поварів, і грузчиків, і тиловиків, подекуди навіть якихось медиків там відправляють напередок. Ну, всі, хто вміє тримати автомати, для того, щоб підтримувати якусь там той темп наступу, їм це не вдається. Замовлення в одноразових солдатах, які вони присилають постійно в російські воєнкомати чи там у в'язниці. По-перше, у в'язницях вже немає дурнів. В'язні в більшості вже, уявіть собі, навіть в'язні в більшості думають, що краще посидіти далі в російській в'язниці, ніж загинути в Україні, так? Більше того, ніж замерзнути пораненим без наданої медичної допомоги в посеред якоїсь посадки чи вулиці. От тому, от і вчорашні події в Макіївці, коли вони просто як скот загнали в одну будівлю там тисячу мобіків, і їх вже поховали, і наче нічого не трапилося. Ну от цьому свідок, у них вони ставляться до людей ще менш бережно, до солдатів своїх. Ну, в принципі, вони і є негідниками, є не терористами, є тим дешевим матеріалом, біоматеріалом. Тому і до них і таке ставлення. Пане ще, Володимире, ще гірше... чи маєте ще час на ще одне запитання? Знаю, що вас раніше так, треба відпустити. Так, можна і там. Хотіла наостанок запитати, знаєте, кожного дня практично ми в новинах, в наших ефірах говоримо про те, що однією з найскладніших з усіх ділянок фронту залишається Бахмутський напрямок, про те, що ситуація там дуже важка, дуже напружена, але ну, це якісь просто слова, за якими іноді важко уявити оцю картинку, що є насправді. Я хотіла у вас попросити для наших слухачів взагалі якось пояснити, описати, що таке один день на цьому напрямку, на цій ділянці фронту. Насправді, я хотів би просто до прикладу казати про того піхотинця, про того солдата, який щодня доводиться боротися з тим, що тут відбувається, боротися з постійними обстрілами, зі стрілецької зброї, з гранатометів, з гранат, з мінометів, з артилерії. Уявіть собі, який це психологічний тиск, відсутність зв'язку, в тому числі. Хотів би от просто віддати честь і шану родинам, які хвилюються, але чекають своїх солдатів, своїх родичів, які розуміють, що у родичів може не бути зв'язку, не щодня виходять на зв'язок, не щодня там мають змогу поговорити зі своїм коханим чи зі своїм родичем, солдатом, тим героєм, який є просто, на якому тримається вся Україна зараз, на якому тримається весь фронт, на
є нова переможна історія, новий приклад перемоги України, перемоги всього добра, перемоги всього світлого над тою нечистю, яка прямує до нас зі сходу, з цієї орди, цієї саранчі. І це є необхідність і постійно копати, і постійно укріплюватися, постійно переміщатися і проявляти ту стійкість, тому честь солдатам, честь офіцерам, честь тим, хто зараз на Бахмутському напрямку просто перемагають і ворога, і жахливі погодні умови, жахливі побутові умови. Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, що знайшли час поспілкуватися із нами, і дякую за службу. Бережіть себе і слава Україні! Героям слава! Дякую. Володимир Назаренко, лейтенант Легіону Свобода, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.